Нові штами коронавірусу уже в Україні. Чи зафіксували їх на Кіровоградщині? Перепланування Олександрійського центрального ринку, як вони торкнуться підприємців, та житло для Валіхновських. Які плани на нього має родина Четверні? Про все у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! Британський та африканський штами COVID-19 зафіксували в Україні. Вони вирізняються агресивністю протікання. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Нові штами у Кропивницькому офіційно не зареєстрували, розповіла головна інфекціоністка міста Ірина Панченко. Наразі у центральній міській лікарні Кропивницького лікується 130 пацієнтів із коронавірусом. З них троє підключені до апаратів ШВЛ. Всього у закладі 225 ліжок для хворих на COVID, із них третина вільні. Ми бачимо, що перебіг даного захворювання змінився, став більш агресивним. Ми бачимо збільшення кількості важких хворих, ще раз повторюся, збільшення кількості людей, які потребують цілодобової кисневої підтримки, помолодшення віку даних пацієнтів. Цілком по лікарні дуже багато людей, це близько 60% хворих, а то навіть і більше, які потребують кисневої підтримки цілодобової. Комунальне підприємство «Олександрійський транспорт» створили в Олександрії. Відповідне рішення прийняли депутати під час 7-ї сесії міської ради. Крім того, старосту повноважили вчиняти нотаріальні дії, а міському палацу культури дали нову назву. Про ці та інші важливі рішення, які прийняли депутати, далі у репортажі. Міський голова Сергій Кузьменко на початку пленарного засідання інформує депутатів про стан справ в Олександрії. Щодо благоустрою, ситуації із захворюваністю та завершення опалювального сезону. Зокрема, дякує енергопостачальним підприємствам за порозуміння у частині розрахунків, а депутатам облради за підтримку. Завдяки тій сесії, яка відбулася в області, ми отримали додатковий ресурс, з допомогою якою ми своїм рішенням сьогодні, сподіваюся, дамо можливість розрахуватися з нашими партнерами із водоканалом і облгазом, і обленерго. На ці речі ми будемо виділяти більше 6 мільйонів гривень. Після депутати озвучують свої запити. Їх більше десятка. Стосуються ремонту доріг та покрівель, встановлення штучних обмежувачів швидкості руху та законності підстав для вирубки лісу. У зв'язку з великою кількістю звернень мешканців села Звенигородка та великим резонансом в соціальних мережах щодо випилу дерев в лісовому масиві села Звенигородка, прошу правоохоронні органи перевірити законність даних робіт. Порушили також питання щодо призначення старости у селах Звенигородка і Мартоіванівка. Зараз в Олександрійській громаді їх троє, і саме під час сесії затверджується окреме положення, яким і керуватимуться старости до прийняття відповідного закону. Окремим рішенням депутати уповноважують їх вчиняти нотаріальні дії, адже у селах і селищі, що у складі громади, нотаріусів немає. Це необхідне рішення, тому що в першу чергу нотаріальні дії в населених пунктах здійснюються за меншою вартістю, чим це є в місті Олександрія. Для порівняння, доручення може вартувати в місті Олександрія від 350 до 500 гривень. В населеному пункті це 34 копійки плюс державна сплата за послуги банку або там Укрпочти. Кількома рішеннями міська рада впорядковує роботу терцентру соцобслуговування та затверджує положення про надання платних соціальних послуг. Міський палац культури відтепер має назву Олександрійський театр. Одностайно депутати голосують і за нове комунальне підприємство Олександрійський транспорт. Основна його мета – забезпечення пільгових перевезень у місті. Планують придбати на умовах лізингу 5 білоруських автобусів, один резервний взяти в оренду. Ми зменшуємо напругу по пасажирським перевезенням, ми збільшуємо регулярність на самих навантажених маршрутах. Питома вага пільгових рейсів буде майже 60%. Ми залишаємо за собою право пікових годин, щоб люди поїхали на роботу і з роботи без пільгових категорій населення. А всю іншу добу, там цілу добу, всі
пільгової категорії населення люди зможуть скористатися своїм правом пільгового проїзду. Депутати вносять зміни в окремі програми та рішення. Зокрема, переглядають бюджет територіальної громади. Хочеться подякувати обласному бюджету за підтримку. Ми отримали майже 20 мільйонів в загальній сумі коштів від обласного бюджету. Це і освітня субвенція, що дасть можливість стабілізувати виплату заробітної плати вчителям і дасть можливість провести літні виплати відпускні вчасно. І дасть можливість отримати освітянам премію 100% за престижність праці. Кошти виділили також на капітальний ремонт Кіровоградського шосе та виготовлення проєктно-кошторисної документації ремонту доріг у Заводському мікрорайоні за 7-м автобусним маршрутом, а саме так званої Старої вулиці 6 грудня. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. На незаконному вилові риби викрали трьох жителів Світловодського району. Орудували браконьєри у промислових масштабах на території Кременчуцького водосховища. Із собою мали два човни і чотири сітки. Патрульні виявили чоловіків, коли ті вантажили вилов до автомобіля. Це майже 1700 рибин. Браконьєрам загрожує до 3 років тюрми. Центр надання адміністративних послуг відкрили в Аджамській територіальній громаді. Кабінет розмістили в приміщенні сільської ради. На реконструкцію витратили понад 370 тисяч гривень з місцевого бюджету. Отримати послуги зможуть жителі 11 сіл. В офісі 5 працівників, ще 3 працюють віддалено – у Веселівці, Червоному Яру та Новоолександрівці. Всього надаватимуть 160 видів послуг. Там теж наші працівники працюють, і також всі послуги надаються там на місцях, щоб люди, які живуть на віддалених селах, вони також мають послуги отримувати там також, щоб не їхати в сам центральний ЦНАП. В цьому приміщенні надаються всі послуги. І термінал у нас є, який також це зручно для людей, які все одразу надається тут. Центри надання адміністративних послуг, вони якраз і покликані наблизити оцю послугу держави безпосередньо до людини. Тобто людина має можливість прийти саме на ці території, на якій вона живе, прийти і отримати ту чи іншу послугу. Тобто на сьогодні не потрібно, можливо, їхати ще до обласного центру, до районного центру. Зазначена послуга, вона має надаватися тут. Прибрати всі контейнери з приїжджої частини навколо Олександрійського центрального ринку – таке завдання поставив перед собою новий керівник комунального підприємства. Роботи з перепланування вже розпочалися. Яку альтернативу пропонують підприємця, дізнавалася Євгенія Ніколаєва. Цього не буде, тут буде такий самий прохід, як і там. І в спину цим контейнерам, ось тут, ми ставимо ще одні, і все. І ось як стоять. Смотрите, я от став, підійшов машину. Так машина на дорозі буде стояти, тут тротуар. Директор центрального ринку обговорює з підприємцями планування прилеглої території, аби зробити так, щоб жодного торгівельного контейнеру не залишалося на проїжджій частині. В якості альтернативи пропонує місця поруч. Старе керівництво нас сюди поставило, не самі ж ми стали. Ми стояли на центральному ряду, а нас викинули сюди на дорогу. А тепер нас хочуть переставити на цю сторону, ми їм вдячні. Надіємося, що це буде краще, ніж зараз. Звільняти дорогу почали на вулиці Ярмарковій, колишня Симашка. Поки прибрали 3 модулі, решту демонтують до червня. Керівництво запевняє, втрати робочих місць не буде, натомість відновлять двосторонній проїзд дорогою. Мене дуже дивує, як у нас могли встановлюватися при попередній владі, попередньому керівництві центрального ринку, встановлюватися ларьки прямо безпосередньо на проїжджу частину. І в мене виникає дуже багато запитань, чому безліч існуючих служб, інстанцій, органів, чому ніхто на це не реагував і чому ніхто не вчиняв жодних дій, аби звільнити ці проїжджі частини. Адже це порушувало всі правила і було без жодних дозволів. Приблизно 2/3 контейнерів, що планують прибрати з Ярмаркової, підприємці фактично не використовують. Я тут как бы не сильно був нужен. Тому що там він був задействован, здесь він стоїть просто так, я плачу орендну плату.
И когда... Да, это предыдущая администрация рынка. И теперь, когда они переставляли, они сказали, нас не тронут здесь. Теперь вот сюда. Ну, сейчас, может быть, лучше будет. Если сделают вот этот вопрос со стеком, то как бы... Може бути, навіть краще буде. У перспективі повністю звільнити проїжджу частину від контейнерів. З цією метою проводять інвентаризацію, адже на вулиці Петра Сагайдачного, колишня Фрунзе, зробити це дещо важче. По Ярмарковій там приблизно може там 20 стоїть контейнерів, то по Фрунзе це буде 200 контейнерів. І ми розуміємо, що просто якби ламати не строїти, як кажуть, що взяти, вирізати це все розуму багато не треба. Але я хотів би так зробити, щоб всі ці люди залишилися при своїх робочих місцях, щоб ми їм знайшли, проведемо інвентаризацію, знайдемо вільні торгові місця, коли ми їх перенесемо, досягнемо з ними консенсусу. Ну тоді і будемо звільняти. Але звільняти будемо в будь-якому випадку. Роботи на Петра Сагайдачного планують розпочати вже з наступного року. Також звільнять і вулицю Григорія Сакальського, і тротуар на Перспективній. Альтернативних місць вистачить усім, переконаний директор ринку. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, CBN. Ключі від чотирикімнатної квартири отримала родина Валіхновських у Кропивницькому. Торік у молодих батьків Анастасії та Владислава народилося четверо дівчаток-близнючок. Вручив ключі міський голова Андрій Райкович. Квартира знаходиться на вулиці Пацаєва, має площу 75 квадратних метрів. Житло потребує ремонту, його має виконати управління служби надзвичайних ситуацій в області. В першу чергу молоді батьки планують облаштувати ігрову кімнату для дітей. Бажаємо, щоб в цій квартирі було і щастя, щоб ви і ваші діти були здоровими, щасливими, розумними, радували вас. Недалеко до школи до садочка ходити. Магазини рядом, ну, великі магазини. Транспортна розв'язка дуже хороша. Спочатку плануємо, щоб сьогодні було четверо, а потім вже як підростуть, то розподілити вже, ну, по кімнатам по двоє, а там вже будемо дивитися. Спочатку то зробимо зараз... одну ігрову. Да, хочемо зробити одну ігрову, щоб дітям було де гратися. А одну як спальня. Етнолабораторія «Баба Єлька» з'явилася в Кропивницькому. Такий заклад єдиний на території області. Створили його, аби зберегти автентику сільського життя наших бабусь та дідусів. Чим може похизуватись етнолабораторія та коли її можна буде відвідати, дізнавалася наша Валентина Шаповал. Старовинні одяг, посуд, світлини, приладдя для роботи, рушники та скрині, в яких наші бабусі зберігали речі. 700 вживаних предметів зібрали в етнолабораторії «Баба Єлька». Найстарішому експонату майже 100 років. Це рушник з Голованівського району. Він вишивався хрестиком, і в багатьох місцях хрестик уже геть витерся. Це означає, що рушником дійсно користувалися. Тобто він не висів десь такий гарний вишитий, а прям був в побуті, в користуванні. І це дійсно диво, що він в такому ж, в принципі, непоганому стані і збереженням візерунків дійшов до нашого часу. Ідея створення такої етнолабораторії в тому, аби презентувати всі старовинні речі області в одному місці. Однак команда проєкту каже, це не музей. Для статусу музею потрібно дуже багато всього, чого у нас немає. У нас немає тут обладнання, немає температурного режиму, немає певної методики, хоча ми вчимося, хоча ми постійно читаємо, консультуємося, але не називайте це, будь ласка, музеєм, бо це етнолабораторія. Експонати команда «Баба Єльки» збирала по всій Кіровоградщині протягом 4 років. Наші люди дуже щедрі. І коли вони дізнаються, що це не в приватні руки, не десь в столицю чи за кордон, вони нам ніколи не відмовляють, за що їм окрема вдячність. Збирають творці проєкту і забуті народні твори. Їх можна почути в самій етнолабораторії. Якщо говорити про цифри, то це на сьогоднішній день 580 окремих народних творів. Ще дуже велика кількість, яку ми нарахували, це пісні весільного обряду, частівки і приспівки до танців. Ми їх не рахували, бо їх дуже багато, сотні. Чіткого графіка роботи в етнолабораторії поки немає через карантин. Записатися на безплатну екскурсію можна у редакції «Нова газета», приміщення якої знаходиться поруч. Валентина Шаповал, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.
Понад сотню музичних концертів покажуть на телеканалі «Вітер». На глядачів чекають живі виступи AC/DC, Aerosmith, Гері Мур, Imagine Dragons, Iron Maiden. І це лише невелика частина того, що очікує на вас уже наступного тижня. А от більше про улюблених виконавців можна дізнатися у програмі «Лайвовий кіт». Транслюватимуть її щодня о 17:00 та опівночі на телеканалі «Вітер». Дуже приємно, що на повернення програми «Лайвовий кіт» кропивничани дійсно чекали з нетерпінням. Ми це знаємо, тому що вони писали нам про це у соцмережах. Видно відразу, що якісна музика їм точно пропала до душі. На жаль, через пандемію ви навряд чи зможете кудись поїхати і побачити схожі або навіть ці концерти наживо, тому запрошуємо вас до перегляду нашої музичної програми. Команда телеканалу «Вітер» невпинно працює над створенням цікавого контенту для наповнення свого ефіру, тож вмикайте і насолоджуйтесь. Я прощаюся з вами, далі Марія Тарасенко розкаже про примхи погоди на вихідні. Залишайтеся з нами. Ускладнену ситуацію на дорогах України прогнозують синоптики. Чи дійде негода до центру – зараз розкажу. 3 квітня очікується погода з мінливою хмарністю, дощ, подекуди з мокрим снігом. Вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. У області температура повітря в день становитиме 5-10 градусів вище нуля, вночі 1-6 градусів. У Кропивницькому в день температура повітря становитиме 7-9 градусів із позначкою «плюс», вночі до 2 градусів тепла. На вихідні погода капризуватиме, а на наступному тижні побільшає дощу. Готуйтеся!